Одразу 11 масових акцій заплановані у Харкові на неділю 15 вересня. Серед стільки повідомлень від організаторів отримали у Харківській міській раді, про це повідомив її речник Юрій Сидоренко. Серед цих акцій – марш за тварин, правозахисний марш «Харків Прайд», марші за сімейні цінності. Як буде забезпечуватися безпека і порядок на вулицях Харкова цього дня? Це тема дня на каналі «ЮА Харків». Я Валерія Гицько, жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. І гості студії сьогодні – керівник сектору забезпечення спеціальних заходів Управління патрульної поліції в Харківській області Олександр Логінов. Вітаю вас, пане Олександре. І співорганізаторка «Харків Прайду» Анна Шаригіна. Вітаю вас, пані Анно. Вітаю вас. Давайте почнемо з вас, пане Олександре. Наскільки для поліції така ситуація є знайомою, типовою? Наскільки поліція готова до того, що буде на вулицях Харкова одразу 11 масових акцій? Насамперед хотів би запевнити громадян, мешканців Харкова та гостів, що патрульна поліція повністю готова до даного заходу. Ми готувалися. Було здійснено ряд певних заходів, які допомогли нам скажімо так, налагодити відношення з всіма 11 організаторами. Це були зустрічі, да, якісь? Це деякі були зустрічі, де були телефонні розмови, були неоднократні зустрічі, скажімо так, вибачаюся. І від патрульної поліції Харківської області в даний момент буде забезпечено співробітників в кількості 330 осіб. Також це тільки патрульної поліції, також 21 автомобіль патрульної поліції. Дивіться, марші організовують серед іншого і, якщо можна так казати, ідейні супротивники, ідейні опоненти. І наскільки це складна ситуація з точки зору патрульної поліції? Ну, наскільки складна, це, я б сказав, що вона не складна, вона трішки масштабна. Ну, скажімо так, масштабна. В даний момент, опять же, я повторюсь, ведуться переговори зі всіми учасниками акції, вислуховуються і претензії один до одного, і якось стараємося владити цей конфлікт, щоб було мінімально конфліктів між учасниками. Також було запропоновано учасникам 11 заходів, скажімо так, змістити трішки маршрут і час зустрічі. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Так. Я хочу дуже докладно вас про це розпитати. А ось до пані Анни таке запитання, що, як ви гадаєте, чи не ви є причиною того, що у Харкові буде одразу 11 заходів? Ну, тобто, якщо ми розуміємо, що марш за права тварин – це всеукраїнська акція, це навіть міжнародний такий рух, він до вас не має стосунку, але проводиться перший марш правозахисний «Харків Прайд», і ви були першими, да, хто подав заявку на цей день, і вже після потім пішли заявки від інших організацій, там «Традиція, порядок», «Фрайкор» і так далі. Так, я про це чула, що ну, те, що принаймні написано на офіційних сторінках цих подій в Фейсбуці, що це акції, там, не знаю, проти «Харків Прайду» або за сімейні цінності. Я наразі не розумію, досі не розумію, чому сімейні цінності протиставляються «Харків Прайд маршу», бо особисто я і люди, мої колеги, деякі колежанки поділяють також ну, ті цінності, які, мабуть, можна назвати традиційними, сімейними. То не знаю, чи проти, наприклад, марш за традиційні сімейні цінності проти «Харків Прайду», чи це, не знаю, просто як зелене і м'яке. Ну, розумієте? Так. Те, що є певні ризики на неділю, показав вчорашній вечір. Вчора було у нас 12 вересня, у Літмузеї була запланована лекція «Толерантність як одна зі складових модерної національної української ідеї». Це така назва. Запрошеним лектором був громадський діяч Олесь Доній, учасник студентської революції на граніті. Під Літмузеєм були мої колеги-новинники, і це відео, яке ми зараз бачимо, відзняли вони. Ще до початку лекції туди прийшли представники громадських організацій «Фрайкор», «Традиція, порядок» і «Правий сектор». І давайте послухаємо позицію одного з них. Дізналися ми про цей захід з відкритих джерел. Захід називається «Толерантність як складова модерної української національної ідеї». Олесь Доній буде намагатися його тут провести. Що я хотів би сказати з приводу цього заходу? Сама назва, я думаю, ви також розумієте, вона провокативна. Толерантність під час війни призводить нас до поразки, до капітуляції. Це по-перше. По-друге, я вважаю, на мою думку, що українська національна ідея – це перемога в війні, це ріст економіки, це зробити Україну суб'єктом міжнародної політики, збільшити кількість населення українців, підняти, скажімо так, Україну на міжнародному рівні, вирішити наші проблеми. Всі люди, на жаль, вважають, що толерантність, взагалі українська національна ідея – це надати якісь права ЛГБТ, які... Я вважаю, що в них більш ніж достатньо. Ми, звичайно, виступаємо проти пропаганди саме ЛГБТ-цінностей, проти пропаганди ЛГБТ-ідей в місті і в країні взагалі. Україні, тим більш воюючій, вони не потрібні. Ці люди, вони не мають жодних утисків своїх прав, реально не мають. Більш того, жодний з цих людей, які прийшли з того боку, вони до цього, скажімо так, ЛГБТ-спільноти, до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією, по більшій частині не відносяться, щоб вони там не заявляли. Пані Анно, ви смієтеся? Ну так. Я вибачаю, це не тому, що я не всерйоз ставлюся до цієї конкретної людини, ні. Просто ті ідеї, які були озвучені, вони трохи дискусійні. Мені здається, що ми давно відповіли на ці запитання, а особливо мені подобається вираз ЛГБТ-ідеї, або ЛГБТ-ідеї, або... Навіть я, ЛГБТ-активістка, про таку ЛГБТ-ідею не знаю, і мені здається, що її взагалі не існує. І мені дуже прикро, що люди спекулюють на темі війни, спекулюють в тому сенсі, що під час війни країна і та територія, яка знаходиться поза зоною бойових дій, власне, найбільше потребує правової структури і правозахисту і безпеки потребують, власне, найбільші ті люди, які знаходяться на межі територіально з війною. Отже, мені дуже прикро, що ці люди привносять насильство в ту територію, де ми маємо пильнувати, особливо уважно пильнувати безпеку. Ви говорите про привносять насильство. Ви маєте на увазі учорашню ситуацію, коли Олеся Донія облили зеленкою? Я маю на увазі, в принципі, намагання легалізувати насильство з так званою праведною метою. Що ви маєте на увазі під нас? Просто хотілося б, щоб ви пояснили, що ви маєте на увазі. Дивіться, простий приклад. Ці люди говорять, ми стоїмо, ми нікого не б'ємо і ми не коїмо насильство. Але люди не дають пройти, не дають реалізувати нашу громадську діяльність, наші організації. Треба пояснити, що прийшли раніше і що відбувалося. Вони прийшли раніше, далі ми почули, чому вони прийшли, а що було далі? Так, дійсно, ці люди прийшли десь за годину до цього заходу. І треба зауважити, що попередній захід Харків Прайду відбувся більш мирно. Тобто там були також представники іншої організації, які намагалися опонувати лекторкам, дискутанткам, але в них це не вдалося, і вони вирішили піти за силовим сценарієм, власне, тим, що блокували захід. Вони погрожували, що захід не відбудеться, що вони не дадуть, це їхні слова, ми не дамо провести вам цей захід, розходьтеся. І ви викликали поліцію? Так, ми викликали поліцію, але... Це були представники не патрульної поліції, так, пане Олександре, вчора? Саме перше на місце приїхали саме з патрульної поліції. Співробітники приїхали для, скажімо так, пониження градусу напруги. Наскільки там був високий градус напруги? До приїзду патрульної поліції градус напруги, скажімо так, посередній був, посередній. Присутність патрульної поліції дещо зменшила, після чого було задіяно також Головне управління національної поліції вже через деякий час. Захід таки відбувся? Так. Так, захід відбувся, він пішов трохи не за планом, ми не мали слайдів, але я дуже, по-перше, хочу подякувати Олесеві Донію, який, не дивлячись на те, що йому запропонували госпіталізацію, він відмовився від цього і він провів повноцінні, мені здається, майже 2 години лекції, не дивлячись на те, що ми не змогли забезпечити слайди. І... Тому що лекція проходила не всередині, як ви планували, а у дворі. Так, і тому що ми трохи швидко це переорієнтували. І в той самий час я хочу згадати про літературний музей, про їхню принципову позицію. І хочу сказати, що це просто було надважливо і дуже надихаюче для нас, що культурна інституція в Харкові заявила про свою принципову підтримку цивілізованого діалогу і цінності прав людини, і цінності толерантності як української цінності. Хотіла б відзначити про діалог. Моя колежанка Софія Цвіткова, яка з новин, яка працювала вчора якраз біля літмузею, вона повідомляла, що вхід на лекцію був платний, і представники фрайкору, правого сектору, можливо, ці люди, які спочатку блокували вам вхід, вони платили потім за вхід і проходили на лекцію, і там були присутні. Пане Олександре, чи бере патрульна поліція вчорашній випадок до уваги, чи, аналізуючи його, ви вносите зміни якісь у плани на неділю? Так, безпосередньо. Вчорашній випадок дає нам більш об'єктивну картину, що може відбутися в неділю. Також продовжуються більш інтенсивні діалоги з представниками даних організацій, які ми тільки що бачили на моніторі. Тобто робота в цьому напрямку ведеться і вона тільки підсилюється. Ви вважаєте, ви кажете, що зробили висновки і трошки переглянули більш об'єктивний тепер погляд. Ви вважали, що буде гірше, чи вважали, що буде простіше і мирніше? Ви знаєте, патрульна поліція була готова до таких заходів до 15-го числа. Тобто ми розрахували те, що, напевно, можливі сутички під час за 2-3 дні або в деякий період. Тобто постійно підтримували зв'язок з Анною, консультували з нею, як вони планують збирати свої акції. Тобто ми були готові до вчорашнього. Насамперед, також воно дало нам більш об'єктивну картину на неділю. Про неділю. Серед акцій, заявлених на цей день, заходи є організовані громадською організацією «Традиції порядок». І давайте послухаємо його голову про те, чому і як вони виходять. Акції, які заплановані на неділю. Перший захід – це хода за сім'ю. Вона відбувається відповідно до об'єднання християнської спільноти, міжконфесійна усього Харкова. Тобто це і православні, і католики, греко-католики, уніати, протестанти, досить багато долучилися церков. Це дуже приємно. І на моїй пам'яті за останні 5 років, якщо не помиляюся, не було спільної міжконфесійної ходи. Нам вдалося її організувати. Це захід не політичний, не громадський, це суто релігійний захід, в якому буде відбуватися спільна молитва, в якому буде відбуватися висвітлення позиції, яка наразі турбує українське суспільство, а саме це зменшення народжуваності, це відхід від певних моральних стандартів, але ще раз наголошую, це захід суто релігійний. Другий захід, який буде відбуватися, це те, що особисто я подавав, це «Свобода – наша справа», буде відбуватися на площі Свободи біля намету «Все для перемоги». Захід відбувається, він політичний, він громадський, там ми піднімаємо питання дискримінації загалом активістської спільноти, дискримінації людей, які можуть і хочуть відстоювати свої права. Ми хочемо максимально сконцентрувати людей, показати, що Харків він живий, що Харків підтримує позиції, пов'язані як з християнством, так і зі спортом, так і з молоддю. Можливо, які заходи з літніми людьми проводяться, квести взагалі з дітьми пов'язані. Тобто ми хочемо максимально вивести людей на вулиці. Знаєте, у нас наразі, не забуваємо, іде війна між Росією і Україною. І показати, що Харків – це мирне місто, що Харків живе, він квітне в традиційних наших таких розуміннях. Це дуже позитивно насправді. Ось, за словами Семена Сохи, акції, які вони будуть проводити у неділю, вони будуть відбуватися на Майдані Конституції, тобто у центрі міста, на площі Свободи. Це і приблизно у той самий час, що і буде відбуватися марш «Харків Прайд», який організовує Анна. Як ви гадаєте, точніше, як ви розраховуєте розвести ці події, де будуть у місті проводитися акції, наскільки вони розведені географічно по місту і у часі? Так, це дійсно буде розведено в часі. Ці 11 акцій, які заплановано, були переговори з представниками, було запропоновано альтернативні маршрути, альтернативний час, а також місця для того, щоб мінімізувати деякі зустрічі з, скажімо так, опонентами одне з одним. Так. В деяких питаннях нам вдалося дійти діалогу, що не будуть вони один з одним пересікатися. Так. В деяких будемо забезпечувати, скажімо так, своїми силами громадський порядок. А яким чином? Якщо, наприклад, вулицею Сумською йде правозахисний марш «Харків Прайд», і тут же йде хода релігійна, там спільна молитва міжрелігійна, можливо, є якісь певні там незгоди між учасниками двох. Як це буде відбуватися забезпечення порядку? Як ви будете це регулювати? Ну, насамперед, хочу сказати те, що остаточного проведення місця заходу «Харків Прайд Марш» ми ведемо переговори. Остаточного місця я сказати вам не можу, але це однозначно буде центральна частина міста Харкова. Пані Анно, наскільки ви готові йти на зустріч поліції, змінювати маршрут, час проведення, можливо, кількість учасників за рекомендаціями поліції? Дивіться, ми з самого початку готові до розумного компромісу. Я про це завжди говорила. Ось де межі розумного компромісу? На що саме ви йдете? Ми готові змінювати маршрут. Ми готові дослухатися в цьому питанні до поліції. Ми намагаємося зробити все, що від нас залежить, щоб, по-перше, наша акція мала мирний характер, і я можу це гарантувати, і не насильницький характер. І, по-друге, щоб не заважати працювати поліції. Отже, ми на перемовинах ми завжди про це говоримо поліції, міській владі, будь-кому. По-друге, це те, що ми вже оголосили місце, це площа Свободи, час, це 14-та. Зважаючи на те, що є погрози з боку інших акцій, вони, от, наприклад, зараз виглядав анонс дуже приємно і дуже натхненно, анонс там і християнської ходи, і анонс там іншої акції, але насправді в описі акції на публічних сторінках написано, що це акція проти Харків Прайду. Отже, до чого будуть вдаватися учасники цих акцій, ми не можемо брати за них відповідальність. Розумієте? А ви спілкувалися з Семеном Сокхою, керівником традиції порядок, щодо того, якраз цих їхніх дописів на публічних сторінках у Фейсбуці? І що вам обіцяють щодо дотримання чи недотримання порядку? Безпосередньо діалоги ведуться, було акцентовано на даному надписі. На що була відповідь, це, скажімо, не основна мета їхнього зібрання, скажімо так. От. Це вони як, щоб правильно сказати, основна мета – це підняти традиції, показати і провести християнську ходу, а те, що проти Харків Прайд Маршу, це, як вони в ремарочку, доповнення записали. Ви враховуєте цей момент, готуючи свої сили і своїх працівників? Так, безпосередньо. Ми звертаємо увагу на такі акценти, на такі позиви. Ми до них готові. І кількість, чуть-чуть наперед хочу сказати, саме по традиції порядок, по кількості зібрання учасників, по місці їх зібрання учасників, з ними в нас діалог дуже, скажімо так, продуктивний, виходить. Які місця у Харкові будуть задіяні у неділю? Це буде центральна частина міста Харкова, площа Свободи, також певні ділянки вулиці Сумської. Свободи, Сумської і Майдан Конституції ми чули. Певні ділянки, так, будуть задіяні. Яка кількість людей загальна, за вашу інформацію, вийде на вулиці, планує виходити на вулиці учасниками акцій? По всіх 11 акціях точної цифри я вам сказати не можу. У мене є дані по Харків Прайд маршу, це близько 1000 чоловік, а також, скажімо, інших організацій, це близько 400-500 осіб. За інформацією речниці Національної поліції, речниці Головного управління Нацполіції Харківщини Олени Баранник, яка кількість поліцейських буде охороняти громадський порядок у Харкові? Які сили будуть залучені додатково? Чи будуть залучатися поліцейські з районів Харківської області? Це буде визначено завтра, у суботу. Єдине, що вона сказала, що кількість поліції буде достатньою для забезпечення порядку і безпеки учасників недільних заходів і харків'ян. Скажіть, будь ласка, для харків'ян, які ходитимуть вулицями міста під час акцій, чи є у вас якісь рекомендації, поради на випадок сутичок, як себе правильно поводити, якщо раптом таке відбувається поруч? Так, безумовно, для такої категорії громадян в нас є спеціальний підрозділ «Поліція діалогу». Це спеціалісти, які будуть працювати безпосередньо з такою категорією. Вони будуть знаходитися не в центрі акції, а поблизу. Надавати рекомендації, консультації або підказувати, як себе... Так, це перехожим. У них будуть спеціальні маніжки, де буде написано «Поліція діалогу», і вони будуть працювати безпосередньо з громадянами та гостями Харкова. Якщо я йду вулицею Сумською, навколо мене починається якийсь рух, можливо, я там підозрюю, що можливо це буде зараз щось агресивне відбувається. Як я маю правильно діяти? Насамперед, це не панікувати. На місці буде достатня кількість поліцейських, достатня кількість, до любого поліцейського можна буде підійти, попросити допомоги або підсказати. Тобто всі такі пересування громадян також будуть відстежуватися, щоб пересічні громадяни не відчули дискомфорту, скажімо так. Чи планується перекривати рух? Ні. На даний момент перекриття руху або обмеження транспорту не планується, але так як підготуватися до всього практично не можна, то ми розробляємо, є один як варіант тимчасового обмеження руху на певній ділянці. Це не буде вся вулиця Сумська, це не буде вся площа. Можливо, тимчасово для певних заходів буде здійснено обмеження руху. Пані Анно, ви говорили про те, що за учасників свого маршу, там, ви говорите, що це буде точно мирна акція. По-перше, яким чином ви ручаєтеся за усіх, хто прийде і буде брати участь у Харків Прайді? А по-друге, які правила ви встановлюєте для своїх учасників? І яким чином ви робите так, щоб було безпечно? Дивіться, я дуже дякую, що ви мене поправили про те, як я ручаюсь за всіх учасників. То, звісно, що ні, я не ручаюсь за всіх учасників, я ручаюсь за характер акції, яку ми плануємо. Тобто за нашою позицією, марш Харків Прайд є мирною правозахисною ходою. І ми будемо реалізовувати цю концепцію в сенсі ненасильства щодо інших будь-яких учасників та учасниць інших акцій. Навіть якщо вас напряму ображатимуть? Ну, люди мають діяти в межах законодавства. Ми плануємо діяти в межах законодавства України. Поки інші люди будуть лишатися в межах законодавства України, в рамках якого, до речі, згадується про речі ненависті, про злочини на ґрунті ненависті, поки люди будуть триматися в межах чинного законодавства, і звісно, що ми так само тримаємося в межах чинного законодавства. Ми не плануємо чинити фізичне насильство або опір, бо ми в діалозі з поліцією, і ми з самого початку розраховуємо, що поліція забезпечує правопорядок, що ми некомпетентні в цьому. Поки, можливо, опоненти дотримуватимуться законів. А потім ми будемо звертатися до поліції, якої, як пан Олександр сказав, буде цілком достатньо. Давати здачі не будете? Раптом що? Ой, слухайте, я би дуже хотіла мати іншу соціалізацію, але наразі маю жіночу соціалізацію. Мене навчали, що треба виглядати завжди гарно, охайною і не битися. Отже, особисто я битися просто не вмію і не планую під час Харків Прайд-маршу. Які заходи всередині плануєте Харків Прайду проводити для забезпечення безпеки? Я знаю, що ви брали участь у Київ Прайді, і там також ви брали участь в організації безпеки цього. Якісь правила, які обов'язково ви будете примушувати виконувати своїх учасників, наприклад? Знаєте, Майдан нагородив нас або залишив нам дуже багатий спадок таких от інструкцій з безпеки, бо і ми будемо давати рекомендації нашим учасникам і учасницям, наприклад, не брати там якусь зброю або засоби особистої, засоби опору якогось, там, як газові балончики чи ще щось. Ми будемо рекомендувати не вступати в діалог і не відповідати на провокації, якщо вони будуть. Ми будемо консультувати учасників і учасниць щодо комунікації з поліцією. І так само в нас будуть працювати волонтери і стюарди під час маршу, які будуть допомагати організувати колони, вибудувати колони. Насправді, зараз так виглядає, наче Харків Прайд марш, типу, буде якийсь, не знаю, супер щось небезпечне. Я дуже рада, що тут є представник поліції, який говорить, що вони готові забезпечити правопорядок. І для нас надважливо саме те, щоб Харків Прайд був про гордість жити в нашому місті. Пане Олександре, чи все правильно говорить пані Анна щодо організації безпеки всередині колон і поводження людей на масових заходах? Так, все правильно. Були деякі рекомендації, які були передані пані Анні. Це не приносити з собою заборонені речі, стекляні або металеві предмети. Це було теж наголошено, щоб безпосередньо учасники акції прислухались, вірніше, до таких рекомендацій поліції. Пляшки з водою брати пластикові? Так. Дякую вам дуже за розмову. Ми сьогодні говорили про безпеку у Харкові під час одразу 11 масових акцій, запланованих на неділю. Гостями студії сьогодні були представник управління патрульної поліції в Харківській області Олександр Логінов та одна зі співорганізаторів правозахисного маршу «Харків Прайд» Анна Шаригіна. Я дуже дякую вам за участь. Дякуємо глядачам за увагу і на все добре.